Ну, а напередодні турецький парламент продовжив надзвичайний стан Україні ще на 3 місяці. Вперше його запровадили торік у липні, після невдалої спроби перевороту. За цей час турецька влада звільнила понад 150 тисяч державних службовців і заарештувала майже 50 тисяч людей, закидаючи їм зв'язки з путчистами. А президент Реджеп Ердоган знову заговорив про запровадження смертної кари, пообіцявши відтинати голови усім зрадникам.